Друзі, привіт! Якщо ви вирощуєте капусту і на неї напала хрестоцвітна бліжка, то у цьому відео ви дізнаєтесь, як її подолати, і так, щоб цей засіб був не хімічний, а біологічний. Я декілька днів займався справами в городі, збирав врожай, видаляв бур'яни і не побачив, що на мою капусту вже напала хрестоцвітна бліжка. Вона дуже небезпечна. По-перше, вона дуже швидко розмножується, а по-друге, вона шкодить листову пластину капусти. Виглядає цей шкідник на капусті саме так, як ви бачите зараз у себе на екрані. Цього жука дуже багато. Він стрибає і швидко переходить з однієї грядки на іншу. А більше шкоди рослині він приносить саме тим, що він виїдає листову пластину не повністю наскрізь, а тільки верхушку, роблячи такі, як невеличкі лунки. Тим самим він порушує фотосинтез рослини. А тільки завдяки фотосинтезу рослина може засвоювати поживні речовини з ґрунту, щоб наростити великий врожай. Тому, якщо ви не будете боротися з хрестоцвітною бліжкою, вона швидко знищить вашу капусту і врожаю ви не дочекаєтесь. А щоб не нашкодити врожаю, щоб він був смачний, поживний і безпечний для вживання, зараз і взагалом на капусті не можна використовувати хімічні інсектициди. Краще використовуйте біологічні. Наприклад, такий, як Актофіт. Я знаю, що мої глядачі проживають у різних куточках світу, і може саме такого препарата не буде, але дивіться на діючу речовину. Діюча речовина препарату Актофіт називається Аверсектин С. Це біологічний інсектоакарицид, який виробляють ґрунтові гриби Streptomyces avermetilis. Тому шукайте в ваших інтернет-магазинах або звичайних садових магазинах препарати, діюча речовина, в яких аверсектин. А дозування для використання наступне. На пакуванні виробник пише, що для знищення шкідників потрібно 4 мл розвести у 2 літрах води. Я цей препарат використовую увесь сезон і побачив, що краще він працює, коли ми збільшуємо дозування, а саме 6 мл на 2 літри води. Я буду розводити на 5 літрів, тому що в мене тільки 2 грядки. На 5 літрів води мені знадобиться 15 мл препарата Актофіт, але його потрібно розводити правильно. Беремо невелику ємність, додаємо туди 15 мл препарату і добре перемішуємо, щоб він розчинився у цій воді. І цей препарат не працює без прилипача, він просто змивається і не затримується на листі, особливо на капусті. Тому будь-який прилипач для біопрепаратів підійде. У більшості виробників дозування наступне. На 1 літр води потрібен 1 мл прилипача. Я також побачив, що краще додати трішечки більше. Тому я на 5 літрів води буду додавати 7 мл прилипача. І його також потрібно розводити у цій невеличкій ємності, для того, щоб він повністю розчинився. І тільки потім додавати його у 5 літрів води. Тому що якщо все це зразу злити у 5 літрів води, то тоді ви не розмішаєте і не розчините цей препарат і прилипач, і ефективність цієї обробки знизиться у рази. Тому розводьте, застосовуйте вірно. А також не забувайте, що це біопрепарат і його потрібно розводити у теплій воді. Наприклад, вуличної температури, не в холодній, тому що цей біопрепарат не спрацює. Добре вимішую, виливаю у 5 літрів води і також ще раз перемішую, даю трошечки настоятись, щоб цей препарат повністю розповсюдився по усій площі води. Хоч це і біопрепарат, але для себе потрібно вживати заходи безпеки. Ваше тіло повністю повинно бути закрите, щоб не вдихати цей препарат. Хоча цей препарат для людей малонебезпечний. А діє він наступним чином. Потрібно оброблювати верх листа та низ листа на рослині, а також коли ви боретесь з хрестоцвітною бліжкою, потрібно оприскати і ґрунт. Тому що при оприскуванні частина бліжки буде стрибати у різні боки. І нам бажано попасти ще на неї. Цей препарат діє на нервову систему. Коли він попадає на самого шкідника або шкідник з'їсть цей препарат разом з листям, і він потрапляє у шлунок шкідника, то вже за декілька годин у шкідника це визиває параліч. По-перше, він перестає їсти. Він рухається, але вже рослину не їсть. А десь через 2 доби цей шкідник повністю гине від голоду. А хочу ще зауважити, що цим препаратом потрібно оброблювати саме коли сонце вже сідає, тому що сонячні промені знищують цей біопрепарат. І давайте з самого початку. Ось так виглядає капуста до обробки. Подивіться, скільки багато цих шкідників сидить на листі. А ось так виглядає листя капусти на наступний день після обробки, приблизно через 12 годин. Вже хоч і не суттєво, але зменшилась кількість цього шкідника. І якщо придивитися, то можна побачити, що деякі ще повзають, а деякі шкідники вже просто сидять
і не рухаються. Це означає, що цей препарат вже спрацював. А ось так виглядають листя капусти через 2 дні після застосування цього препарату. Як ви можете бачити, практично шкідника вже немає, листя очистилося. Але треба пам'ятати, це біопрепарат. Якщо у вас намічаються дощі, то краще цю обробку відкласти і обробити після дощів, щоб її не змило, тому що вона діє тільки контактно. І переваги застосування цього препарату, що через 2 доби цей препарат вже не діє. І врожай з рослин, які ви обробили цим препаратом, можна вже їсти. Всього 2 доби і можна знімати врожай. А також я б вам порадив через 4 доби ще повторити таку обробку, щоб добити того шкідника, який дивом уцілів. Так ви точно повністю його знищите, і більше в цьому році він на вашій капусті не з'явиться. Тому, друзі, якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Як ви можете бачити, я на своїй капусті подолав цього шкідника лише однією обробкою, але обов'язково ще через 2 доби я оброблю цю капусту, щоб точно знищити всіх шкідників. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.